доброго ранку, друзі. Доброго ранку. Ну, я пережив цю ніч, і це вже добре. І мені навіть вдалося поспати. Поспав я десь з 10-ї вечора до 2-ї ночі, потім вже прокинувся, довго не міг заснути. І десь, мабуть, о 4-5 я знову заснув і вже так добре спав ось до 7-ї. Зараз 7:40. Лежу, мені, в принципі, нікуди спішити. Назад дорога така ж сама. Вчора я її пройшов приблизно за 6 годин, може трохи більше. Але це було під гору, а назад мені спускатися, то буде легше і швидше. А потяг аж по 8:00. Ну, що я можу сказати? По-перше, я погано окопався. І мені завіяло багато снігу під тент. І всі мої речі тепер вкриті снігом. Сподіваюся, що я їх відкопаю і нічого не забуду. По-друге, мій спальник зараз виглядає ось так. Він вкритий вологою, снігою. І я зрозумів, що з цим щось треба робити і такого не допускати. Я не знаю, ну, схоже на те, що це конденсат, який чи то утворювався зверху на тенті і падав на мене, чи який утворювався вже прямо на спальнику і потім замерзав, чи і сніг залітав, чи можливо все разом. Але я зрозумів, що мені треба конденсатний мішок, щоб такої історії не було, бо одна ніч – це одна ніч, і її можна пережити, і навіть якщо вологий буде спальник, це вже не страшно. А якщо йти в похід на декілька ночей, то дуже важливо залишати свої спальники сухими. І от для цього і треба конденсатники. Я, звичайно, знав про існування конденсатників. Про це всі говорять, і ну, це відома історія в зимових походах. Просто я сам ще з таким не стикався. От скільки я ходив в зимові походи, ну ніколи такого не було. Не мокрів у мене спальник, не покривався інієм, снігом. Ну хіба що зовсім трішечки, і я не думав, що це взагалі проблема. А виявилося воно, ну як. Тепер я точно хочу конденсатник. А ще я дуже хочу пухові штани, тому що мені було прохолодно в цих двох квілтах, і особливо в нижню частину. Верх я утеплив куртками, мені було доволі тепло, але коли у вас нижня половина тулуба мерзне, то вам все одно холодно. Тому навіть через декілька годин, як я ліг, я все ж таки вирішив зняти одну куртку і утеплив нею ноги. І знаєте, одразу стало тепліше, і одразу я заснув. І, власне, зараз куртка теж там знаходиться в ногах, бо дуже мерзнуть коліна в першу чергу. Просто коліна мерзнуть і стопи мерзнуть. Я не знаю, якось треба ще утеплювати ноги. Точніше, я знаю, як їх утеплювати пуховими штанами. І дуже сподіваюся, що наступний зимовий похід у мене вже будуть пухові штани. А можливо, я ще додам один невеличкий спальничок. Може і ні, подивимося. Бо вночі у нас було десь мінус 13 градусів. Я би не назвав температурою комфорт ті відчуття, які я відчував. Тобто нормально, але прям на грані. Треба дуже-дуже так зосереджено зігріватися, кутатися, і от в деякі моменти вдавалося зігрітися і заснути, а в деякі моменти якось не дуже. Ну, тобто взагалі не жарко і точно не комфортно. Так трошки менше комфорту було. Реально, так можна спати, але не хочеться так спати. Хочеться все ж таки більшого тепла. Тому треба ж якось ще утеплювати цю систему. Але для демі-сезону вона точно огонь, і її вистачить з головою. Ну, буду потрохи вставати, бо вже сонце буде вставати. Я не знаю, чи побачу я його сьогодні, але буду потрошечки збиратись і дивитися, що там на дворі. Ну, погодка у нас так собі. Прогноз не справдився. Мало бути сонце сьогодні, а сніг тільки но ввечері. Але вже молоко. Порошить такий дрібний сніг,
все замітає, мої сліди, мабуть, теж замів. Тому сильно засиджуватися не варто, краще вже йти буде, щоб подолати ось цю відкриту частину, вершину гори, і спускатися в зону лісу, там, я думаю, вже буде значно краще. Ось тут були вчора мої сліди, їх повністю замило. Ну, а так виглядає моя пірамідка. Теж трошечки обметана з боків і замило багато снігу всередину. Води тут неподалік нема, тому топлю сніг. Пам'ятаєте наш похід на Сивулі? Ми тоді жалілися, що балон газовий не працював. Так от, це той самий балон. Мені тоді писали, що це із-за того, що холодно і газ не виходив. Подивіться, зараз мінус 10 і все чудово виходить. А от з джетбойлом він чогось не хотів працювати. Чаю я собі заварив і хочу ще ось таку консерву трошечки підігріти, бо ж вона холодна, гречка зі свининою. Гречка так собі, якщо чесно. Не сильно розігрілась, ну, буду їсти холодну. Просто зазвичай, коли я збираюся в такі спонтанні походи, у мене є запаси харчей, але цього разу запасів не лишилося, я вже не встиг їх отримати. Тому купив такі консерви в магазині по биріку. Їсти можна, але без задоволення. Ну все, я нарешті зібрався. Не знімав свої збори, тому що дуже важко при таких погодних умовах щось знімати. Буду спускатися в зону лісу, сподіваюся, що там трохи краще буде. Бо тут, звичайно, трошки дупа. До зв'язку. Фух, я все ж таки спустився до зони лісу. Це була просто дупа, по-іншому сказати не можу. Видимість дуже погана. Звичайно, я не міг знімати, бо вдягнув ось ці свої рукавички, бо пальці дуже сильно замерзають. Вітер шалений, всі сліди замело. Добре, що тут є бугелі, підйомники, по яким можна орієнтуватися. І я запам'ятав, де я вчора йшов. І так зорієнтувався і правильно звернув. І зараз я біля писаного джерела чи каменя, як там воно називається. Далі вже спуск по лісу, думаю, все буде добре. Але це була просто жесть. Я вже біля цього кемпінгу, і навіть не віриться, що тут навіть десь проглядається сонечко, тиша, ніякого вітру. І буквально півгодини тому я був в такому буревії. І знаєте що, якби мені довелося йти довго по хребту, якби там не було бугелей і підйомників, по яким можна орієнтуватися, то це дуже небезпечно йти в таку погоду, бо дуже легко можна заблукати і замерзнути, чого я не раджу робити. І в тому випадку було б правильніше, мабуть, просто сидіти в наметі і чекати нормальної погоди. Але оскільки мені там треба було пройтись трошки, я вирішив ризикнути, але все одно тримав в голові, що якщо зараз щось піде не так, я знаю, як зараз повернутися назад до тієї калиби і піду до того охоронця і будемо з ними там чаювати, якщо він впустить. Ще один момент хотів розповісти про обмороження. Здавалося б, Карпати, невисокі гори, ось я був на висоті 1200 метрів, але навіть тут можна обморозити собі кінцівки. Я коли стартанув, я вдягнув лише ось ці рукавички і подумав, що мені їх буде достатньо. Я пройшов буквально одну хвилину і відчув, як у мене пальці на правій руці, чомусь на одній руці, прям дуже починають боліти, ну тобто замерзли. І здавалося б, ну зараз я буду рухатися і все нормально, якось вони розігріються, але ні. До цього треба дуже уважно ставитися, бо обмороження це дуже серйозна і реальна штука. Тож я одразу зупинився, дістав ще ось ці свої такі гарні рукавички з утеплювачем, вдягнув, але і це не допомогло. І вже коли я спустився в зону лісу, я відчуваю, що пальці вже обох рук болять.
Незважаючи на те, що тілу тепло, але температура повітря 10 градусів, а з вітром 20, мінус 20. І знаєте, пальцям не поясниш, що мені зараз тепло. Бо кров від них в першу чергу відходить, отже що треба робити? Бо якщо ви просто будете сидіти чекати, що зараз вони зігріються, ви можете не дочекатись і обморозити кінцівки. Починайте розігрівати руки в першу чергу. Ось так от струшуєте їх, щоб до них прилила кров, якомога більше крові. І потім починайте розганяти цю кров по пальцям, м'яти кожен палець окремо, сильно, терти ці долоні, пальці. І я хвилин 5 це робив, поки я відчув, що дійсно відбувається полегшення, тому не забувайте і не тягніть, якщо ви відчуваєте, що у вас болять пальці, зупиняйтеся, розігрівайте їх, утеплюйте, бо це не жарти. Ну і користуючись можливістю, хочу продемонструвати вам мій новий рюкзак. Це Lightway Elementum Pack 50. Мій попередній рюкзак був на 45 літрів, це на 5 літрів більше, але при цьому він важить трошечки менше, 622 грами. У Lightway є три версії цього рюкзака із матеріала X-Pack, Eco-Pack і Ultra-Grid. От, власне, у мене Ultra-Grid. Це така перероблена нейлонова тканина з Ultra-Rip-Stop. Ось цієї клітиночки – це Ultra-Rip-Stop ниточка, яка зміцнює цю тонку тканину. Окрім того, з внутрішньої сторони вона покрита водонепроникним поліуретановим шаром водостійкістю 1500 мм. Але шви все одно не герметичні, тому треба вдягати рейнкавер, якщо йде дощ або сніг. Це, як ви бачите, рюкзак системи Roll Top. Просто одне велике відділення, яке зверху закручується на ту величину, яка вам потрібна. Сам цей внутрішній об'єм тут 37 літрів. Потім ось ця еластична кишеня зовнішня ще 6 літрів. До речі, в попередніх версіях ця кишеня була менше, її збільшили. Це вже нова версія, щоб сюди дійсно було багато чого можна засунути. От у мене тут лопата, рукавички, гамаші, там, ну, все, що мені може знадобитися. Ось ці бокові кишені, в попередніх версіях вони не були еластичними, і в них теж було важко щось запхати, якщо рюкзак повністю наповнений. Тепер вони еластичні, і сюди влазить по 2 літри. Тут у мене термос і ще різні речі, які потрібні. Потім поясні кишені. Тут ще по 1 літру, теж дуже місткі, там всякі дрібниці зберігаються під рукою. І ось ці кишеньки по 0,5 літра, вони теж еластичні. У мене тут ще окуляри лежать, ну влітку я сюди ще камеру кладу. Загальна місткість 50 літрів, як я вже і сказав. Ще в оновленій версії є противідкидні такі стропи, я їх не брав, вони знімаються, але я спробував, їх вдягнув і зрозумів, що вони мені не потрібні. Ну і купа різних резиночок, які можна теж зняти, якщо вам вони не потрібні. А можна залишити і вони будуть десь допомагати. Якийсь одяг можна сюди, там шкарпетки мокрі, куртку і так далі. Багато можна начіпляти на цей рюкзак, але в принципі більше 12 кілограм краще не навантажувати. І я сподіваюся, у мене тут не більше 12 кілограм. Я вже рік як перейшов на безкаркасні рюкзаки, і мене абсолютно все влаштовує, не бачу з цим ніяких проблем. Є люди, які до сих пір не розуміють, як можна без жорсткої спинки ходити. Це важко, це неприємно, тобі щось там в спину давить. Ну, насправді ні, якщо нормально пакувати рюкзак, а його не так вже і важко пакувати. Ну, взагалі не важко. Просто заштовхуєш все щільненько і нормально він тримає форму. Така монолітна конструкція виходить. In the hurting, in the blue,
all my hope in you. I will wait upon you, Lord. Гора Плай. Не плутати з горою Плай на Боржаві. Хоча це навряд чи можна сплутати, вони зовсім-зовсім різні. Тут просто якийсь лісочок. Ой, важкувато щось мені сьогодні йдеться, хоча я пройшов всього трошки більше 7 кілометрів. Але ноги ледь переставляю. Може, дається в знаки вчорашній мій марш-бросок 20 кілометрів ще й під гору. Тому плентаюсь помаленьку, часу в мене достатньо. Але втомився. Снігу менше не стало, йду по своїм слідам. Але чи то температура стала вище, і я став частіше провалюватися в калюжі. Вже рази три так занурив чоботи прямо в калюжу. Ну, ніби всередині сухо, але це так неприємно. Я вже пройшов більше 10 кілометрів. Вчора я йшов ось по тій дорозі, а сьогодні буду повертатись по цій. Власне, я по ній і планував підніматися через гору Погар. Але шукав альтанку, думав, що вона не тут. Не знайшов і накрутив собі зайві кілометри. Тож спускатись буду вже по коротшому шляху. І хто зна, може там побачу ту альтанку. Не пішов я на гору Погар, повернув я на ту дорогу. А там якісь завали і взагалі не читається дорога. Тому вирішив не ризикувати, пройшовся трохи далі і повернув на наступний поворот, там де побачив сліди, не мої сліди, чиїсь, значить там ходять, значить можна пройти. І я пройшов, і от я вже нарешті спускаюсь до Славського, вже перші хати, тому нарешті майже закінчується мій похід. Я вже так втомився, сідав чай пити, бо просто сили покинули. Я підозрюю це тому, що я сьогодні не пив із джерела Довбуша, із тої писаної криниці. І вона мені сил не додала. Славсько. Гори вражень. Але пам'ятайте, в гори треба ходити пішки, а не на джипах. А ось це позначено на мапі Біла Гойдалка. Інстаплейс. Ось такий насичений похід у мене вийшов. Перший день такий казковий, з класною погодою, другий змусив похвилюватися трошки, але я задоволений. Я протестував спорядження, зробив певні висновки перед наступним зимовим походом, що мені треба підправити в своєму спорядженні, і сподіваюся, що мій досвід він також і вам буде цікавий. Дякую, що додивились це відео до кінця. Як завжди, якщо подобаються мої відео, то підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, тисніть вподобайки. І також нагадую про своїх друзів і партнерів, компанію Rockfront, у якої ви можете класні пухові і не тільки пухові речі придбати з знижкою по промокоду «Нагорні». Також можете скористатись цим промокодом для купівель в магазині Шамбала мультибрендовому, в якому можна знайти фактично все. Також Lightway поки що без знижки. Я розумію, що це не дешевий бренд, але дійсно дуже, дуже якісний. І знаю, що багато людей можуть собі дозволити і їх спорядження. На цьому все. Скоро мій потяг. Тому побачимося в наступних відео. Бувайте, ходіть в гори!